Надія. Нова надія. Лікування безпліддя. У світі кількість людей, які не можуть мати дітей, щороку збільшується. Діагноз безпліддя щорічно ставлять мільйонам сімейних пар в Україні. Якщо вік жінки більше 35 років, до лікарів треба йти вже через півроку, якщо спроби завагітніти нерезультативні. В 40% невдалих спроб завагітніти причина – чоловіче безпліддя. Ще у 40% причиною є жіноче безпліддя. 20% – імунологічна несумісність або непояснювальне безпліддя. У більшості випадків надія допомагає безплідним сімейним парам, бо володіє солідним багажем знань та методик щодо лікування. Вже більше 30 років основною процедурою лікування безпліддя є екстракорпоральне запліднення. То ми працюємо для того, щоб вирішити якісь проблеми, серйозні проблеми, виникші у супружеської пари. Звісно, ми повинні детально розбиратися в суті цієї проблеми. Тим не менше, все дійсно зводиться, як це не... может быть, не совсем корректно звучит делание детей. К счастью, у нас есть механизм простой. Мы берем яйцеклетку, берем сперматозоид, создаем новую жизнь, душу Господь, и все. Надія. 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 Надія.